помітив ані зебру, ані людину. Чим закінчився для чоловіка перетин вулиці? У Вінниці створили онлайн-мапу автостоянок. Де пришвартована автівка, не перетвориться на проблему. Повернути частину коштів за навчання, переобладнання авто і не тільки. Вінничанам пропонують отримати податкову знижку. Мої вітання про найважливіше і найцікавіше з вінницького життя ми готові розповісти просто зараз. Випуск новин на телеканалі «Віта» в студії Ірина Дідух. Трусом головного мозку, порізами голови та руки. Так закінчився для вінничанина буденний перетин дороги на Стрілецькій. Просто на зебрі його збив водій Форду. Напевне, не вважав за потрібне пропустити пішохода. На місце аварії викликали швидку. З тілесними ушкодженнями чоловіка доправили до лікарні. А в обставинах справи тепер розбирається слідчий з дорожньо-транспортних подій. І, до слова, подібні випадки трапляються не лише на вінницьких дорогах. Як їх позбавитись, замислились на державному рівні. На Національному форумі з безпеки дорожнього руху запропонували додати новий предмет до навчальної програми українських школярів – вивчення правил дорожнього руху із обов'язковим проведенням заліку для старшокласників. На думку активістів, тільки так водії та пішоходи навчаться розуміти і поважати один одного, а велосипедисти плавно увійдуть до транспорту потоку на вітчизняних дорогах. До слова, на даний час цілеспрямовано правила дорожнього руху вивчають тільки майбутні водії, слухачі автошкіл. І ще один наріжний камінь у взаєминах автомобілістів і пішоходів – це паркування. Пришвартовані будь-де і будь-які автівки можна побачити в будь-якому з українських міст. Дисциплінувати власників машин у Вінниці сьогодні намагаються інспектори з паркування. Вже другий місяць патрулюють міські вулиці і переконують водіїв дотримуватись правил. А віднедавна на сайті міськради запустили, так би мовити, паркувальний путівник. На онлайн-мапі позначили майже 7,5 тисяч паркувальних місць. Чи всі зайняті, з'ясовувала Софія Бабейко під час спільного рейду з інспекторами. Парковки як на долоні. У Вінниці створили онлайн-мапу стоянок. На вибір водіїв аж 7,5 тисяч паркомість, більшість із яких безкоштовні. Переглянути їх можна на сайті Вінницької міської ради, обравши на мапі міста розділ організації та визначні місця і паркувальні місця. На всій карті буде відображатися усі паркувальні місця. Якщо ж цікаво нажати на саме слово «паркувальні місця», з'явиться повністю перелік усіх зон, де можна паркувати автомобілі. У центрі міста мапа показує майже 800 місць. Онлайн можна не лише знайти, де пришвартуватись, а й дізнатись кількість паркомість по усьому місту та побачити, платна це парковка чи безкоштовна. Ось, наприклад, 10 паркомість, у тому числі одне паркомісце для водіїв з інвалідністю. Розробники мапи кажуть, часто навіть місцеві водії просто не знають про існування тих чи інших стоянок. Або ж не хочуть знати. Тепер онлайн-сервіс їм допоможе зорієнтуватись і не витрачати час на пошук парковок. Погоджуються з цим і водії. Время сэкономить. Во-первых, по интернету все можно все посмотреть. Ми на місцеві, ми дивимося, де можна зупинитись, як проїхати, де можна машину залишити. Це дуже зручний спосіб. Та все ж є й ті, хто не переймаються пошуком і кидають свого залізного коня, де йде. Інспектор з паркування Сергій працює уже 2 місяці. За цей час із колегами роздали порушникам вже понад 13 тисяч інформаційних листівок. Тут повсюди встановлені знаки 3.34, які забороняють зупинку. Люди, відповідно, стають під цими знаками і порушують, власне кажучи, дію цього знака. Часто забувають водії про відстань 10 метрів від виїзду з прилеглих та прибудинкових територій. Також залишають свої транспортні засоби. Ну і, звичайно, біля пішохідних переходів. Біля пішохідних переходів менше 10 метрів і менше 30 метрів від зупинок громадського транспорту. Наводити лад на вулицях міста йдемо разом з інспекторами. Озброюємось бодікамом і жовтим жилетом. Майже одразу ж зустрічаємо декілька порушників. Одні, побачивши нас, дають драпака. Та більшість водіїв погоджуються, стали не за правилами. І на зауваження реагують спокійно. Я в курсі, я пам'ятаю. Ну, це прекрасно, що ви пам'ятаєте, але порушувати правила дорожнього руху так не потрібно. Створити небезпечну ситуацію для пішоходів. Я дуже радий, що ви це підійшли сказати. Будь ласка, усувайте своє правопорушення.
Ви можете 10-20 разів курити, і все одно тут буде так само. Треба шукати якийсь альтернативний варіант для вирішення цієї проблеми. Варіанти таки є. Ми проінспектували центр і знайшли одразу кілька. Перший – це майже порожня платна стоянка на 60 місць у центральному парку. Цілий день відпочинку для вашої автівки тут обійдеться всього у 8 гривень. І зовсім поруч – інша парковка для майже сотні машин. Хочеш просто тут або ось там чи он там, місця більш ніж достатньо. Це безкоштовна парковка на Магістратській. До центру міста пішки рукою подати. Йдемо далі у бік Театральної. Тут вже водії паркуються ледь не один на одному. Кажуть, така любов до порушення через брак паркомісць. Тяжко, особливо в центрі, машину вже нема де поставити. А і так десь до магазина підійти, то немає як. Потрібно все-таки попрацювати урбаністам, щоб в Вінниці можна було де припаркуватися, тому що важко. Приїдеш і немає де припаркуватися. І місто тут дуже гарне, розвивається гарно, багато красивих проспектів, все для людей, більше робиться, але все рівно потрібно попрацювати. Нігде взагалі зупинитися, днем особливо. На Соборную, не можна їхати, тому що знак. Театральне взагалі забите. Вот. Парковки в місті парковки не вистачає. Звичка кидати авто, де заманеться, у вінницьких водіїв протримається ще до лютого. А потім цукерково-букетний період завершиться штрафом та евакуацією авто. Застосовувати його зможуть до всіх, тому що його вантажопідйомність дозволить піднімати не лише легкові, а й джипи, а й мікроавтобуси. Водночас у міськраді розуміють, кількість паркомісць не відповідає кількості автівок, тому вже розробляють варіанти розширення. Одне з них – це будівництво багаторівневих парковок, інше – це зняття знаків про заборону паркування на деяких ділянках. Також ми створили безпосередньо групу в Вайбері, в Фейсбуці, для того, щоб мешканці безпосередньо самі вносили пропозиції, а вже разом спільно з певними комісіями ми будемо розглядати доцільність створення, зняття або поставку нових знаків. Загалом обіцяють облаштувати близько 4000 додаткових паркомісць. Софія Бабейко, Дмитро Гідулянов, Олег Літвінцев. Новини телеканал «Віта». І маємо ще одну важливу новину для автомобілістів. З 28 по 29 січня буде перекритий рух на ділянці від перехрестя вулиць Шолома Лейхема до будівлі номер 3 по вулиці Куріатовичів. Тут ремонтуватимуть мережі водовідведення. Водіїв просять потерпіти незручності. За два дні роботи обіцяють завершити. Коронавірус жахає світ, а на Вінниччині розігрівається грип. Ми знаємо, чи насувається епідемія. Юзери 60+. Безкоштовні курси комп'ютерної грамотності для пенсіонерів. Як бібліотека перетворилась на тренінговий центр. Велетенські супергерої підбираються до Вінниці. Ексклюзивно про їх творців і місце, де народжуються металеві гіганти. Грип розгулявся на Вінниччині і продовжує вкладати мешканців області на лікарняні ліжка. Тільки за останній тиждень по медичну допомогу звернулись понад 9,5 тисяч людей. Аби зупинити поширення хвороби, на Вінниччині на карантин закрили 13 шкіл. В місті такої потреби медики не бачать, як і приводу говорити про епідемію. Втім, в інфекційній лікарні зростає кількість пацієнтів із вірусною пневмонією. Це важке ускладнення після грипу, тож вінничан вкотре закликають вакцинуватись. Олена Гук, далі. Прийшов додому, трусило мене. Озноб, нестерпний головний біль, закладені ніс та горло. Карен Талоян описує свій стан перед тим, як потрапив до лікарні. Спочатку гадав застуда, але коли термометр показав 39,7, жахнувся. Жарознижуючі пігулки не допомагали. Я зрозумів, що мені дуже погано і зателефонував скоро. В інфекційному відділенні першої міської лікарні, куди потрапив Карен, хворих на грип більше і щодня. Якщо в грудні було в нас 39 випадків ГРВІ грипа, то в цьому місяці вже ми маємо на даний час 29 випадків грипа, підтверджених швидкими тестами. Із них, виходить, що 7 без пневмонії, основні з пневмонією. Тобто до нас поступають хворі вже більш важкі по направленням сімейних лікарів або самозвернення, де вже багато йде пневмонії.
В лікарнях міста від грипу та його ускладнень сьогодні лікуються 31 дитина та 18 дорослих. Останні щеплення від нього не робили. У нас є важкі пацієнти, причому це молоді пацієнти, 33-34 роки, які перебувають в реанімаційному відділенні з вірусно-бактеріальною пневмонією. Вони звернулись своєчасно, але перебіг захворювань такий, що потрібно інтенсивне лікування. Молоді люди найчастіше потрапляють до реанімації з важкими ускладненнями хвороби, констатує завідувач відділення. Поставити пацієнтів на ноги після вірусної пневмонії – справа не з легких. Це коли руйнується легенева тканина взагалі, в цілому, і там можуть утворюватися абсцеси, гнійні такі утворення. Один пацієнт у нас був більше 2 тижнів на штучній вентиляції. З деструкцією ми перевели його, коли було покращення, перевели його доліковуватися в обласну лікарню імені Пирогова, в торакальне відділення, там він одужав, виписаний додому. Загострила ситуація і в області. За тиждень з приводу грипу та ГРВІ по медичну допомогу звернулись понад 9,5 тисяч жителів. На карантин закрили 13 шкіл. В Вінниці для цього підстав немає. Хочу звернутися до батьків. В разі виникнення високої температури дитини ви маєте зв'язуватися зі своїм сімейним лікарем, і дитину обов'язково має оглядати лікар. В зв'язку з тим, що це грип – це інфекційне захворювання, дитина не має ходити в трамваях, не мають батьки возити дитину в трамваях, маршрутках, тролейбусах, а маєте викликати на лікаря до себе додому, щоб він оглянув і своєчасно було призначене лікування, а при необхідності і госпіталізація. Медики в один голос твердять, жартувати з грипом не варто, тим більше займатися самолікуванням. Можна пропустити ускладнення грипу, які потім ми з ними, з цим ускладненням, нічого не зможемо зробити. І будемо жалкувати, і родичі будуть жалкувати. І оце заключення, от якби раніше приїхати. Різке підвищення температури, слабкість, біль у м'язах, сухий кашель та нежить. Їх поява має насторожити і стати приводом терміново звернутися до лікарів. Наразі всі наші медичні заклади забезпечені тестами швидкими на грип, які будуть безкоштовними для наших пацієнтів, і необхідними лікарськими засобами, в тому числі препаратами Таміфлю, які надається також пацієнту безкоштовно. І тільки лікар може оприділитися з достовірним діагнозом і визначити правильність лікування. А для цього необхідно ідентифікувати збудник хвороби. Цим займаються в лабораторному центрі Міністерства охорони здоров'я. Вірусологічні лабораторії обласного лабораторного центру за 2 останні тижні було досліджено 35 зразків від людей, хворих на гострі респіраторні вірусні інфекції. В 16 зразках діагностований вірус грипу. Зокрема, в 15 випадках це був вірус грипу типу АH1 і в одному випадку типу АH3. Тобто зараз ми говоримо, що серед населення області циркулює вірус грипу типу АH1. Ну, в першу чергу це даний збудник, який може викликати також такі ускладнення, як пневмонії. Досить часто він викликає пневмонії. Медики застерігають, навіть із легкою формою грипу людина небезпечна для оточуючих. В групі ризику ті, хто має хронічні захворювання, такі як цукровий діабет, серцево-судинні та бронхіальну астму. Ці всі збудники передаються повітряно-крапельним шляхом, тобто це дотримання гігієнічних вимог, це миття рук, це використання разових серветок при чханні, при кашлю, це уникання великого скупчення людей, зменшення контакту з людьми, які мають прояви респіраторного захворювання. Вірус грипу небезпечний, але не всесильний. Протистояти йому допомагають щеплення навіть під час епідемії. Міністерство охорони здоров'я не заперечує проти щеплень в будь-який період. Наша програма «Стобрив» вже завершена. Щепилося майже вдвічі більше наших вінничан, ніж минулого року. Це майже 10 тисяч. Але поки що про епідемію говорити не варто, запевняють медики. Ситуацію із захворюванням на грип та вірусні інфекції щоденно моніторить Департамент охорони здоров'я міста. Олена Гук, Володимир Гірявенко, Олег Літвінцев. Новини, телеканал «Віта».
У Вінниці ремонтують дахи багатоповерхівок. Замінюють м'яке рулонне покриття на мембранне. Воно міцніше та надійніше. А на шатрових дахах замість шифера викладають металочерепицю. Як зазначають комунальники, таких покрівель у місті найбільше, як і висоток, збудованих у 80-х роках минулого століття. Саме тому роботи по їх ремонту найбільш затребувані серед вінничан. Тільки минулого року відремонтували покрівлі у 40 багатоповерхівках. А це вдвічі більше, ніж планували. В поточному сезоні збираються провести ремонт ще 50 покрівель. В цьому році з цих 50, 44 – це покрівлі на багатоповерхівках, які вже створені ОЗВБ. І це в рамках програми підтримки міста є перший капітальний ремонт. Самі співвласники обрали вид робіт – це покрівлі. Шатрові покрівлі ми вже розпочали в цьому році виконувати. Проведені тендерні процедури, є підрядники. І по трьох багатоповерхівках шатрова покрівля вже розпочалася ремонтуватися. Заплатили за навчання, застрахували життя, зробили благодійний внесок, отримали іпотечний кредит, переобладнали автівку на біопаливо. Отримайте приємний бонус. У вигляді податкової знижки. Звичайно, якщо ви офіційно працевлаштовані і справно сплачуєте податки. До прикладу, з 1000 гривень, які заплатили батьки за навчання студента, 18%, тобто 180 гривень, повертається в гаманець. Ірина Корж з'ясовувала деталі процесу. Здавалось, ще вчора галерея в мобільному пані Галини, рясніла фотосиночка з дитсадка, а сьогодні на них випускник одного з вишів та студент іншого. Коли він поступав у Вінницький технічний коледж, нам не вистачило одного балу, щоб поступити на бюджет. От, ну і ми вирішили, що звичайно, хай дитина навчається, вже якось будемо тягнутись, і оплачували це навчання. Приємним бонусом тоді для родини Слободянюк стало повернення частини сплачених за навчання сина грошей через податкову знижку. Перший рік це вдалося заощадити десь приблизно 1000, другий рік вже там 1200, третій рік більше, ну і четвертий рік майже до 2000 доходила ціна. Для цього достатньо звернутися до фіскальної служби із квитанціями про оплату та заповнити декларацію. Право на отримання такої знижки мають вінничани, які офіційно працюють, отримують зарплату і відповідно оплачують навчання своїх дітей в садочках, гуртках, закладах профтех та вищої освіти. Якщо дитина навчається на платній основі, потрібно укласти договір з навчальним закладом і в договорі зазначити, хто буде сплачувати за навчання. Також обов'язково при платі за навчання в платіжному документі зазначити, хто платить. А відтак повернути в гаманець частину витрачених коштів. Розмір податкової знижки – 18% від вартості навчання. Наприклад, впродовж року батько витратив на навчання сина 10 тисяч гривень. Його офіційний дохід у цьому ж році склав 100 тисяч гривень. Із зарплати установа, де працює батько, утримала податок на доходи фізичних осіб у розмірі 18 тисяч гривень. Тобто з кожної тисячі гривень, сплаченої за навчання – держава повертає 180 гривень. Це є податкова знижка. Надається на сплату страхових платежів або добровільних внесків в благодійні фонди. Переобладнання авто на альтернативні системи, на альтернативне паливо. Будівництво житла за програмою доступного житла або іпотечного кредитування. А також оплата вартості державних послуг, пов'язаних з усиновленням дитини або допоміжних репродуктивних технологій. Скористатись компенсацією можна раз на рік. Щоправда, на наступний сума не переноситься. Законом призначено і категорії громадян, яким податкова знижка не надається. Не надається приватним підприємцям, слухачам військових кафедр та інших додаткових курсів навчального закладу, студентам закордонних навчальних закладів. Пакет документів, які потрібно здати для повернення коштів, індивідуальний у кожному випадку. Розібратись детальніше допоможуть консультанти фіскальної служби. Ірина Корж, Вадим Інжиєвський, новини телеканал Віта.
Серед тих, кого може зацікавити ця інформація, цілком ймовірно будуть і відвідувачі регіонального тренінгового центру. Він відкрився в бібліотеці імені Тимирязєва. На безкоштовні курси комп'ютерної грамотності сюди запрошують вінницьких пенсіонерів. Обіцяють, по їх завершенні юзери 60+ з комп'ютерною технікою перейдуть на «ти». Зможуть з легкістю спілкуватись в соцмережах, власноруч створювати електронну скриньку, спілкуватись у скайпі та знаходити інформацію у всесвітньому павутині. Крім того, літніх його завсідників навчатимуть роботі із калькуляторами субсидій та пенсій, як замовити квитки на сайті залізниці, оплатити комуналку чи знайти ліки в аптеках. Організатори переконані, всі ці навички розширять коло спілкування літніх людей і додадуть їм перспектив для саморозвитку. Дво- та триметрові супергерої оживають в одному з гаражних кооперативів Вінниці. За унікальний проект взялись брати Худієнки. До міста переїхали із Кременчука, адже вважають, це найкраще місто для родини. І вже тут увімкнули творчість. Майструють небувалу для України колекцію героїв коміксів та комп'ютерних ігор. Першими ексклюзивне інтерв'ю конструктори-початківці дали саме нашому телеканалу. У цій майстерні тихо не буває. Гремлять металом тут брати Худієнки. А все тому, що створюють унікальну для України виставку супергероїв. Це у нас костюм залізної людини Марк 1. Хотілося зробити його в оригіналі. Дуже старалися. Ми ще будемо його допрацювати. Тут ще не вистачає елементів, робимо реактор. Тобто пофарбуємо, буде як він живий. Він буде рухатись? Він не буде рухатися, буде статуя. Ще 3 місяці тому ці чоловіки, як працює зварювальний апарат, і гадки не мали. Один адміністратор цирку, інший юрист. Але навчились і тепер конструюють всесвітньо відомих супергероїв та героїв Марвел. В арсеналі вже мають 15. Зараз це у нас майбутній робот Халкбастер. Його висота буде майже 3 метри. У нього голова, це його ноги. Це все, що на полу лежить, це все він. Старший брат Юрій взяв на себе дизайн, порізку металу та складання швів. Молодший Руслан все це зварює. Під час роботи над творіннями чоловікам доводиться освоювати по кілька професій. Пропадати у майстерні днями і ночами. Звісно, в цей момент дують губки і скаржаться на брак уваги дружини. Та захоплення чоловіків підтримують. Диву даються і вінничани, яким пощастило хоч раз побачити металевих велетнів. Як ми везли бедмобіль на покраску через усе місто, і коли люди стояли і виламували собі шиї, ну це реально було задоволення. Це бачите? Це круто. Ми як винесли костюм Марк 1 на вулицю, то також люди підходили, фотографувалися, і це нам приносить задоволення. Та таке задоволення не з дешевих. Ті супергерої нам обійшовся зараз приблизно десь 1500. Ну, якщо це на гривні, десь приблизно 30-32 тисячі. Ну, це ще без покраски. А ось і він – окремий гараж для Бетмобіля із фільмів «Бетмен» та «Бетмен повертається». Тут буде стояти вже готова турбіна, вона буде крутитись, спецефекти додали, буде підсвічуватись. Також елементи декору, тут буде кажан. Верх відкидний, щоб всередині авто малеча могла відчути себе супергероєм та пофотографуватись. Брати віджартовуються, мовляв, втілили свою дитячу мрію. Така машинка, те, що ми на неї вкинули, можна було хорошу «Жигуля» купити. Крут. Мандрував з ракетою, його талісманом і персональним горлорізом. І Грут в арсеналі конструкторів теж є. Це творіння рук Юрія Худієнка. 3-метровий велетень ледь поміщається в гаражі. Робили ми його з екструдированого пенопласту. Брали пенопласт, наклеювали на скелет, зробили зразу скелет. Скелет зробили, потім на скелет наклеювали пенопласт і різали, вже ножичком вирізали. Поки за тим, щоб розмальовувати супергероїв, конструктори звертаються до художників. Та вже й самі почали опановувати цю майстерність. Ну а унікальні роботи братів Худієнків вінничани побачать першими. Виставка запланована на середину лютого. Показ буде ще й інтерактивним. Відвідувачі побачать людину-павука, Тора, героїв Майнкрафт, єнота-ракету і не тільки. Ірина Дідух, Володимир Гірявенко, новини, телеканал «Віта».
Восьмирічна вінничанка вдруге стала учасницею професійного показу дитячої моди. Ніколь Корбут повернулась із міжнародної виставки «Піті Бімбо» в Італії. Заради нових колекцій одягу для малечі на неї з'їжджаються байери з усього світу. Маленьку вінничанку випускниця однієї з міських модельних шкіл демонструвати свої луки запрошують дизайнери відомих світових брендів. До слова, «Піті Бімбо» проходить двічі на рік. Ніколь гарно зарекомендувала себе в минулому сезоні, тож дівчинку через італійську агенцію запросили до Флоренції і на цей раз. Завжди приємно радіти перемогам земляків, як і маленьких, так і дорослих. Сподіваюсь, в наступному випуску буде не менше приводів про них говорити. А на сьогодні це все. Прогноз погоди продовжить наш ефір. До зустрічі! На заході Вінницької області 29 січня сонце буде рідко з'являтися з-за хмар. Вранці сильний сніг, вдень зміниться мокрим снігом, який повинен закінчитись до приходу вечора. Температура вночі мінус 1 градус, а вдень плюс 1. На півдні протягом всього дня буде триматись хмарна погода, вночі та вранці опадів не очікується. Вдень йтиме дощ, проте ближче до вечора він закінчиться. Слід очікувати посилення вітру. Стопчики термометрів темну пору доби покажуть 0, а вдень прогріється повітря до плюс 2. На сході області протягом всього дня небо буде вкрите хмарами. Вранці очікується сніг, після обіду сильний дощ зі снігом. Ближче до вечора – дрібний сніг. Температура вночі і вдень триматиметься 0. На півночі протягом всього дня буде триматись хмарна погода, вночі та вранці опадів не очікується, вдень йтиме дощ. Проте ближче до вечора він закінчиться. Темну пору доби температура повітря становитиме 0, а в світлу підніметься до плюс 2. У центрі області протягом всього дня небо буде вкрите хмарами. Дрібний дощ зі снігом, який розпочнеться вранці після полудня, може посилитись, але через деякий час повинен скінчитись. Стопчики термометрів вночі зупиняться на позначці 0, а вдень опустяться до мінус 1. У Вінниці зранку і до самого вечора небо буде вкрите хмарами. Буде йти сніг із дощем, і синоптики обіцяють сильний вітер. Температура повітря вночі 0, а в світлу пору доби варто очікувати мінус 1.